Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про те, так, як зберегти посаду і зарплатню, і при цьому оформити відсутність волонтера на роботі. Сьогодні в наших гостях Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Пані Анастасія, я вас вітаю. Ну що, чи можна взагалі зберегти місце або ж так бажано зарплатню і при цьому волонтерити? Вітаю. Ну, трудове законодавство, на жаль, у нас не містить ніяких гарантій трудових для волонтерів. На волонтерів під час здійснення їх волонтерської діяльності, яка поєднується з виконанням основних трудових функцій, не поширюються норми статті 119 Кодексу законів про працю України. Тобто за ними не зберігається ні місце роботи, ні посада і ні середній заробіток. Тобто неявку їх з неповажних причин можна, в принципі, і табелювати як неявка з нез'ясованих обставин, або з інших причин, або взагалі звільнити, якщо для цього є відповідні правові підстави. Тобто тут нема жодних варіантів там, через суд, яке це не було волонтерство? Ну, встановити заздалегідь свою неявку, виправдати її неможливо. Тобто, якщо ви у випадку, якщо ви будете звільнені за прогул з причини того, що ви в цей час волонтерили, можна буде відновитись, в принципі, на посаді, якщо суд прийме до уваги вашу волонтерську діяльність. Але це за сукупності певних обставин, певної доказової бази. І в тому випадку, якщо ви доведете, що в цей період ви дійсно виконували функції, необхідні для збереження територіальної цілісності України, для збереження людських життів і, ну, і ті, в принципі, які пов'язані з відверненням збройної агресії Росії проти України. Але це виключно в судовому порядку. Звичайно, є певні варіанти можливої поведінки між волонтером, який виконує основні трудові функції, і між роботодавцем. Про декілька варіантів докладніше розкажу. Тобто роботодавець в першу чергу за домовленістю з працівником може встановити працівнику-волонтеру або ж надомну роботу. Тобто нагадаємо, що це виконання своїх трудових функцій безпосередньо вдома, без виходу на підприємство, але поза межами офісу. В такому випадку не встановлюється певна там дискримінація щодо заробітної плати або певних трудових гарантій. Тобто всі норми трудового права розповсюджуються на робітника, але він виконує свої трудові функції вдома. Це перший варіант – надомна робота. Другий варіант – це дистанційна робота, яка також у нас була введена, як і надомна, до речі, робота з початком введення карантину. Тобто в 2020 році у нас були певні зміни до трудового законодавства. Це робота, яку ви можете виконувати будь-де, але поза межами офісу з використанням засобів там, електронної комунікації, якщо, звісно, це вам дозволяє. Це другий варіант. Третій варіант – це гнучкий режим роботи. Тобто ви можете виходити за погодженням з керівником свого підприємства на роботу, декілька днів працювати офлайн в офісі на своєму підприємстві, а декілька днів на тиждень працювати дистанційно. Тобто також це можна за погодженням зі своїм роботодавцем домогтися такого. Це третій варіант. Четвертий варіант – це неповний робочий день або неповний робочий тиждень, коли ваш робочий час скорочується на певну кількість годин. Наприклад, якщо ми говоримо про звичайний режим робочого часу, то він складає 8 годин на день. За погодженням з робітником, з роботодавцем, ви можете зменшити дещо кількість робочих годин на день або кількість робочих днів на тиждень. Це також можна, домогтись. Це був четвертий варіант. І п'ятий варіант – це тимчасове призупинення дії трудового договору. Такі зміни у нас були віднедавна в трудовому законодавстві. Вони пов'язані безпосередньо з введенням в Україні воєнного стану. І якщо ви фактично не можете виконувати свої трудові функції безпосередньо на роботі і відповідно
роботодавець не має можливості сплачувати вам заробітну плату, ви можете тимчасово призупинити дію трудового договору. Тобто, коли закінчиться у вас таке об'ємне волонтерство, ви зможете повернутися до виконання своїх трудових обов'язків. Це був п'ятий варіант. І останній варіант – це прості. Якщо підприємство перебуває на простої, в такому випадку ви також можете написати заяву щодо переведення вас в режим простою, за яким вам сплачується заробітна плата не менше як від 2/3 від вашого посадового окладу. Всі ці 6 варіантів, вони насамперед залежать від об'єму вашої волонтерської роботи, від трудових функцій, які вами виконуються. Тобто, чи можливо, наприклад, їх виконувати вдома або дистанційно. Залежить від фонду оплати праці, наприклад, якщо підприємство дійсно потребує виконання від вас посадових обов'язків, так, воно може дійсно піти на деякі поступки і вибрати оптимальний варіант як для вас, так і для роботодавця. Це ми говорили про варіанти, які можливі як з ініціативи роботодавця бути введені для волонтера-робітника, так і з ініціативи самого працівника. І є ще декілька варіантів, які можуть бути введені також лише за ініціативою волонтера-працівника, але вони такі не більш сприятливі, якщо ви, наприклад, ви бажаєте працювати, отримувати заробітну плату, і підприємство начебто потребує від вас виконання певних функцій. Це варіанти піти у відпустку. Наприклад, у відпустку без збереження заробітної плати, до речі, на час воєнного стану, вона не обмежена в кількості своїх календарних днів, на відміну від мирного часу. Тобто ви можете написати заяву про вихід у відпустку без збереження заробітної плати на певний період. Наприклад, ви, якщо ви розумієте, що волонтерською діяльністю ви будете займатися точно місяць по 12 годин на день, ви можете спокійно йти у відпустку без збереження заробітної плати. Також є варіант піти у відпустку щорічну основну, на яку ви, можливо, вже маєте право, якщо відпрацювали на підприємстві більше 6 місяців, або додаткову відпустку, яка передбачена законодавством для вас. Але тут потрібно пам'ятати, що на період дії воєнного стану щорічна відпустка надається не більше, ніж як на 24 календарних днів. Незалежно від того, скільки сумарно назбиралося днів такої відпустки, наприклад, за минулі роки, та навіть не дивлячись на те, що ви, наприклад, маєте, якщо ми говоримо про державну службу, маєте право на більшу кількість днів, ніж 24 календарних дні. Це щодо відпусток. Також щодо відпусток хочу зазначити, тут також є такий нюанс. Роботодавець може заборонити піти у відпустку в основну щорічну або в додаткову на час дії воєнного стану. Тобто, так, ви можете виявити своє бажання обрати на час виконання волонтерської діяльності у вигляді перебування у трудових відносинах з роботодавцем відпустку, але роботодавець може заборонити вам піти у таку відпустку, якщо ви, наприклад, працюєте на підприємстві критичної інфраструктури. Тобто такий короткий алгоритм. Також питання, як волонтеру підтвердити офіційно свою діяльність? Ну, насамперед, повинен обов'язково бути договір про волонтерську діяльність. Це пов'язано не тільки з тим, що як варіант ви можете на підтвердження надати своєму роботодавцю якийсь документ, який підтверджує, що ви є волонтером з певної там організації. А це, в принципі, створює певні права та обов'язки як для вас, так і для організації, від якої ви взаємодієте як волонтер. Тобто, перше, це договір про волонтерську діяльність. Далі, як варіант, може бути посвідчення встановленого зразка. Наприклад, якщо ви там волонтер при, грубо кажучи, при Дніпропетровській обласній державній адміністрації, бажано, аби було також посвідчення з вказанням ваших ідентифікаційних даних, тобто прізвище, ім'я, по батькові, можливо, паспортні дані, щоб навіть десь пред'явити на підтвердження того, що ви є волонтер.
Якщо ми говоримо в контексті трудової діяльності, бажано також мати звіти про волонтерську діяльність, де обліковується і ваш графік виконання волонтерської діяльності, обсяг виконаної роботи, ну і час, який ви витратили, щоб і ви, і роботодавець визначились, який з варіантів, які я перечислила, можна обрати для підтвердження факту перебування у трудових відносинах. Тобто, чи це дистанційна робота, чи це гнучкий графік робочого часу. Ну, тобто, звіт про волонтерську діяльність, він підтвердить факт виконання вами волонтерських зобов'язань взятих. Тобто, це основні три документи. Договір, посвідчення та звіт про волонтерську діяльність, де прописані ваші функції, обсяг та час, який повинен, має бути використаний для надання волонтерської допомоги. Різні організації також запроваджують і різні форми, і журнали обліку волонтерів, і журнали обліку часу, який пішов на волонтерську цю діяльність. Тобто все залежить від організації, від імені якої ви здійснюєте цю волонтерську діяльність. Якщо говорити не в контексті так робочих відносин, скажіть, будь ласка, наскільки зараз складно зареєструвати так, волонтерську організацію, ну, благодійний фонд. Ну, насамперед, така реєстрація здійснюється з допомогою ЦНАПів, за допомогою державних реєстраторів або з допомогою порталу Дія. Тобто, в принципі, можна зареєструватись за допомогою веб-порталу державних послуг Дія. Єдине, що є необхідність слідкувати за нововведеннями, що стосується отримання витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тому що зараз, як ми знаємо, доступ до певної, до низки, я б так сказала, до низки реєстрів, він обмежений. А для того, щоб почати належним чином здійснювати свою волонтерську діяльність там від імені громадської організації, благодійного фонду, необхідно мати такий витяг, щоб надалі, наприклад, відкрити рахунок, зареєструватись в податковій службі. Тобто, в принципі, сама нещодавно скористалась такою послугою, вона досить доступна. І, в принципі, якщо у вас є 15-20 хвилин свого часу, ви розумієте, хто буде засновником там благодійного фонду, хто буде учасниками, ви маєте, в принципі, бачення щодо концепції, маєте сформований там протокол і, ну, членів цієї благодійної організації або громадської будь-якої організації, неважливо з якими цілями, то, в принципі, це займе 15-20 хвилин вашого часу. Однак, варто звернути увагу на процес утворення саме цього витягу. Ну, детальніше щодо цього, я думаю, більш кваліфіковано можуть дати відповідь саме працівники органів юстиції нашої області щодо стану доступу до реєстрів і хто може надати цей витяг, щоб громадська організація була створена належним чином і функціонувала зі своїми установчими документами і саме з цим витягом. Скажіть, будь ласка, щодо Дніпровського місцевого центру системи безоплатної правової допомоги, як багато серед ваших так колег-волонтерів, ми знаємо, що, зокрема, ви також так волонтерка, чи вдається там, зокрема, на цій роботі домовитися, так поєднувати волонтерську діяльність та основну роботу? Ну, ми, як юристи, ми, звісно, розуміємо, що волонтерська діяльність – це та діяльність, яка здійснюється поза межами робочого часу, тому намагаємося. Так, у нас більшість працівників приймають участь у волонтерській діяльності, хтось допомагає тваринам, хтось допомагає вагітним жінкам, хтось допомагає переселенцям, хтось військовослужбовцям. Ну, все залежить від того, що кому відкликається в душі. Але, так, я наголошую, як юристи, ми знаємо, що це треба робити в позаробочий час, тому намагаємося поєднувати приємне з корисним і здійснювати свою волонтерську діяльність у вільний від роботи час. Там, наприклад, у вихідні або вже після закінчення робочого дня. До речі, як багато людей наразі звертається з якимись проблемами або питаннями з приводу теми, ну, волонтерства.
Ну, щодо волонтерства, у нас таких конкретних звернень немає. Ми зараз орієнтуємося, як і всі, напевне, в нашій області, саме на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Я нагадаю, що це та саме категорія осіб, які мають право на безоплатного адвоката за рахунок держави. Тобто ми зараз консультуємо, це не пов'язано жодним чином так з тим, що ми волонтеримо, ні, це наш безпосередній трудовий обов'язок. Зараз ми консультуємо при волонтерських штабах, при місцях тимчасового розселення біженців, тобто це і вокзал, і гуманітарні штаби, і молодіжний центр, і офісне приміщення «Київстару». Тобто намагаємося максимально бути корисними саме для осіб, які постраждали внаслідок війни, які потребують допомоги саме зараз. І всі, я до чого веду, всі звернення майже пов'язані у нас зараз з воєнними діями. Тобто це встановлення юридичних фактів, наприклад, встановлення факту смерті визнання особи безвісно відсутньої або оголошення її померлою. Це і припинення трудових відносин з підприємством, яке перебуває в місці ведення активних бойових дій. Це і оформлення та виплата соціальних якихось компенсацій, державних допомог як тим особам, які розміщують переселенців, так і самим переселенцям. Ну і, звісно, це фіксація випадків воєнних злочинів. З початку війни ми активно співпрацюємо з органами прокуратури і безпосередньо в місцях, де консультуємо, тобто це гуманітарні штаби, там, де знаходиться велика кількість переселенців, ми також допомагаємо людям фіксувати факти воєнних злочинів. Ну, передусім, це пошкодження майна, ну і таке інше. Тобто зараз всі наші зусилля націлені саме на допомогу особам, які постраждали від війни. Пані Анастасія, я вам дуже дякую, що надали нам таку на сьогодні важливу інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Говорили про те, як, власне, оформити відсутність волонтера на роботі, як оформити офіційний так благодійний фонд та волонтерську організацію. На що може розраховувати волонтер, якщо там на роботі встигає поєднувати волонтерство і робочий час? І взагалі про такі правила, про на наші статті закону. Дякую вам за увагу. Телеканал «Відкритий», Анна Гравенчук. Залишайтеся з нами.